До сесійної зали обласної ради сходяться депутати. На кабінетах заступників голови облради порожні таблички. Сьогодні на сесії їх мають обрати. Засідання починають з обрання першого заступника. Перше питання про обрання першого заступника голови обласної ради. Вношу пропозицію обрати першим заступником відповідно до подання фракції «Солідарність» депутата Шиму Володимира Васильовича. Кандидату на цю посаду дають можливість звернутися до депутатів. Ми всі прийшли сюди в обласну раду для того, щоб працювати на благо нашої громади. Тому, якщо буде ваше довір'я, я прикладу всі зусилля для того, щоб консолідувати роботу обласної ради і вирішувати ті проблеми, які сьогодні ставить життя перед нашими громадянами. Дякую. Голова обласної ради оголошує перерву, під час якої депутати шляхом таємного голосування обирають першого заступника. Порахувавши голоси, з трибуни оголошують результат. За подано за Шиму Володимира Васильовича 55 бюлетенів. Кількість депутатів, які не підтримали, 5, вирішили вважати обраним першим заступником голови обласної ради Шиму Володимира Васильовича. На посаду заступника голови облради претендує двоє кандидатів. Перше – це кандидатура від радикальної партії Криворенко, і друга – кандидатура від опозиційного блоку Рибак. Кандидати озвучують присутнім свої короткі біографії. Сам я Залевська, 12 років працював в Олевській, керівником фарфорового заводу, працював в Лугінській районній державній адміністрації і в Олевській адміністрації першим заступником. Маю багато ідей, маю багато задумок стосовно реалізації цих ідей. Буду вдячний, якщо підтримаєте, і впевнений, що я вас в цьому плані не підведу. Дякую. Я народилась в місті Коростишеві Житомирської області, навчалась в Хмельницькому. З 84-го року я проживаю в місті Житомирі. Я маю 22 роки виробничого стажу, працювала помічником народного депутата, працювала першим заступником голови Черняхівської райдержадміністрації, працювала головою Черняхівської районної ради. З 2011 року я член делегації України в місцевому самоврядуванні Ради Європи. Я знаю, що таке місцеве самоврядування, я знаю, які великі проблеми стоять перед ним. Якщо ви мені довірите, я з гордістю виконую всі ті потреби для громади Житомирщини. Депутати знову голосують. 17 голосів віддають за представника від радикальної партії Олега Ляшка, 41 – за кандидатуру від опозиційного блоку. Вирішили вважати обраним заступником голови Житомирської обласної ради Рибак Наталію Іванівну. Голова облради Анжеліка Лабунська сподівається, сьогоднішнє голосування є ознакою того, що новий склад обласної ради працюватиме конструктивно і без політичних чварів. Я думаю, що сьогодні ми показали приклад, що в нас всі 60 депутатів були зареєстровані. Сьогодні 60 депутатів приймали участь у голосуванні, що в нас, слава Богу, люди не помилилися, обрали відповідальних депутатів. Анжеліка Лабунська анонсувала, що на найближчій сесії депутати візьмуться за прийняття обласного бюджету.